Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене. Віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Еще раз 120-й, никакого нету ни перемирия, ничего.